Тілося би насправді з. Вогледарського напрямку розпочати і трохи поговорити детальніше про нього, тому що оприлюднили наші захисники вчора. Відео де вони спалили фактично колону ворожої техніки, саме через це така велика інтенсивність втрат і така цифра була визведена від генерального штабу, так тому що там було знищено 14 танків за учора, десятки бойових броньованих машин, так само артилерійських систем і інших засобів. Що я маю на увазі під інші засоби, дуже велика кількість різних мотоциклів, мопедів була зафільмована на відео. Вони не доїхали до позиції, їх всіх знищили, тому що всі вони знищена техніка була на відео від наших військовослужбовців. Втім, схоже, що теперішні реалії війни вони якраз таки змушують окупантів надавати перевагу саме мобільності на цих. Мопедах ну багато особового складу не перевезеш там одна-дві людини. Зараз ми ці кадри бачимо у себе на екранах, і це та спроба якраз таки висунутися. 72-га бригада чорних запорожців оприлюднили напередодні і дуже концентрована на одній ділянці техніка з великою кількістю якраз таки цих е, різних мотоциклів. Абсолютно різних, тому що ворог теж розуміє, що і велика кількість FPV-дронів, е, треба бути мобільним і будуть намагатися якось від них втекти, сховатися там на швидкості, перегнати, маневрувати і тому подібне, як бачимо. Не допомогло. І це дуже і дуже хороші новини. Насправді сподіваємося, що таких успішних відбиттів штурмів, атак буде дедалі більше. Не надають там якоїсь конкретики, так просто от бійці бригади показали це відео, результати своєї роботи, за що ми їм, безперечно, вдячні. Прийдемо далі до. Найгарячішого напрямку, який нині є, це саме Покровський. Врешті за минулу добу тут відбулося чимало боєзітнень, і в генеральному штабі пишуть про певну географію так цих боїв. Вона досить висока залишається, тому що ворог, по перше, намагається просуватися далі до траси. Їхні плани тут поки що не змінні, і лише за учора було 44 штурми з боку окупантів. До ночі фактично тривало ще 14 боїв біля населених пунктів Новоолександрівка, Новоселівка, Перша, Євгенівка, Сокіл, Восход та Нетайлове, росіяни платять велику ціну за спроби просуватися на цій ділянці втрати противника з початку вчорашньої доби становили в особовому складі безповоротні 109 окупантів і санітарні 181. Ще декілька осіб взяли в полон. Наші захисники знищили один танк по одній БМП та МТЛБ, два бронеавтомобілі, тигр, два авто і одне Багі. Чотири БПЛА приземлили і одну гармату знищили. Усе щодо ситуації на покровському напрямку, тобто вор висувається. в основному зараз велика кількість піхоти, такі реалії цієї війни, схожі, що в штурмах вона важко якось говорити про ефективність, так але те, що я чую від з, з уст військовослужбовців, там десь в інтерв'ю чи ще десь що. Мало ефективні ось ці штурми саме піхотою, тому що їх десятки за день, і ну фактично всі вдається відбивати на окремих ділянках. Звісно, ситуація може дещо різнитися, але плюс-мінус, вздовж усієї лінії фронту, вона дещо схожа. Але коли можуть, так само і використовують техніку. Це ми бачимо і по зведеннях генштабу, і про відео і по відео, і так які з'являються в соціальних мережах. На тій чи іншій ділянці, тому при можливості стараються і там і тигри легкі бронеавтомобілі використовувати, і так само техніку поважче, в тому числі і танки. Пропоную перейти далі до району Часового Яру, де продовжуються досить активні бої на цій ділянці. Активізувалися росіяни в районі Часового Яру. Зупинили наші війська п'ять атак в районі Нового та Клішіївки. При цьому вони не полишають спроб якось ще підступитися ближче до міста, зайти на його околиці. Втім, через тривалий період цих штурмів дуже схоже, що дещо змінився ракурс їхньої атаки. Зараз, тому що в районі часового яру бої не припиняються, але їхня інтенсивність вже не така велика, як це було там умовно ще пару е, тижнів, а то і можливо навіть місяців тому. Це варто розуміти, бо е, можу припустити, що переключили вони дещо е, свій такий ракурс уваги, ракурс атак на турецький напрямок, де Лише за учора вдалися росіяни до 19 набігів на позиції українських військ. Йдеться про населені пункти Турецьк, Північне, Південне та Нью-Йорк. Всі ці населені пункти ви бачите на своїх екранах врешті, і якої ситуації є там, от важко поки що описати. Чекаємо повідомлень від наших військовослужбовців, від генерального штабу, можливо, трохи детальніше розкажуть. Втім, кількість атак, кількість боєзвітних... Вона зросла на цій ділянці, і турецький напрямок це той відтинок фронту, який ще сну 2014 року, але залишався ну скажімо, відносно спокійним. Після початку повномасштабного вторгнення також. Росіяни змістилися ближче у напрямок Бахмута, тому зараз певна активізація вона може бути спробою росіян компенсувати або якось змінити тактику, того, що от не вдається їм ніяк просуватися, проходити у районі. Часового яру перейдемо далі до Лиманського витинку фронту, дуже приємно бачити синій колір на мапі, це кілька успішних таких контратак з боку наших захисників. Вдалося не лише зупинити ворога, але й відсунути його. Навпаки, оперативна глибина там подекуди в декілька кілометрів сягає на цій ділянці. Цей район Серебрянського лісництва це ділянка тернів на карті. Ми бачимо чудово. І якщо говорити про... Зведення генштабу про що нам пишуть, то це 17 атак поблизу греківки, Кеневського та макіївки. П'ять боїв тривали аж до ночі. За їхніми результатами певен генштаб опублікує вже у наступному зведенні станом на ранок. І на сам кінець, в нашому огляді, це Харківщина, так це ділянка, де продовжуються досить активні бої. Насправді, це район Вовчанська. Лише за учора відбулося 11 боєзіткнень. Намагалися росіяни штурмувати оборонні рубежі наших сил у районі глибокого липців і вовчанська. Ситуація під контролем наших військ запевняють у генеральному штабі збройних сил України. Тобто зараз ми бачимо, що Ситуація на полі бою, вона все ще залишається досить важкою. Втім, подекуди, якщо є можливість, наші захисники перехоплюють ініціативу, десь намагаються контратакувати. Штурми відбуваються, як це було на вугледарському напрямку. Як 72-га бригада зазначала у своєму дописі, оприлюднювали відео і якихось кардинальних змін, на мою думку, якось різко очікувати. Не варто, нам потрібно більше озброєння, нам потрібно більше особового складу. І якраз таки після нового мобілізаційного закону, ті люди, які підпадали під мобілізацію, новоспечені солдати, скажімо так, вони десь лише всередині, під кінець липня, і будуть завершувати свою підготовку, так тобто. Навчальні центри будуть закінчувати, проходити, і це буде певне підсилення тим бригадам, які зараз виконують бойові завдання на лінії українського фронту.